Вітання, 7.15, навіть від час новин. Помер режисер Сергій Проскурня. Першою цю новину в соцмережах опублікувала мистецтвознавиця Ольга Стельмашевська і майже одразу підтвердив колишній міністр культури Євген Нищук. Офіційні причини смерті не вказані, однак у коментарях його друзі відзначають, режисер помер у вісні, йому було 63 роки. Сергій Проскурня був театральним режисером, новатором, продюсером. Він створював культовий музичний фестиваль «Червона рута», театральний «Золотий лев» та фестивалі «Лабораторії мистецькі Березілля». Сергій Проскурня відродив проведення всесвітніх форумів українців, а ще не раз був режисером Днів Незалежності, щоразу поєднуючи класику з новаторськими підходами, містифікацією та справжньою атмосферою свята. Наші позиції на Донбасі напередодні обстріляли 4 рази. Гучно було у передмісті Авдіївки та Пищевику. По них російські збройні формування били з гранатометів, а неподалік Новомихайлівки гатили зі стрілецької зброї. Бойових втрат у нас немає. Україна повідомила про порушення режиму тиші представників ОБСЄ. А оборонний комітет парламенту напрацьовує зміни до законодавства, щоб вирішити конфлікт між Міністерством оборони та генералами командного штабу, повідомив на програмі «Свобода слова» заступник голови комітету Михайло Забродський. Нагадаю, на міністра Андрія Тарана подали до суду головнокомандувач Збройних сил, начальник Генштабу, а також командувачі повітряних та медичних Збройних сил. Причина конфліктів у тому, що функції очільника Генштабу та міністра перетинаються, каже Забродський. В умовах війни це особливо небезпечно. У нас в ланцюгу військового управління Міністерства оборони відсутня, а в питаннях виділення коштів, перш за все, капітальне будівництво, Міністерство оборони продовжує грати визначальну роль. Це, крім підґрунтя для конфліктів і нерозуміння, нічого більше, на жаль, не створює. Український танковий резерв випробував готовність до бойових дій під час навчань на Донеччині. Відпрацювали маневри і випадок оборони, і для наступу. Екіпажі виїжджали на вогневий рубіж та практикували різні режими ведення вогню по ворожих цілях. Під час навчань перевірили влучність ударів по цілі, вправність танка в різних умовах та як швидко екіпаж може покинути пошкоджену машину. Начальник штабу батальйону запевнив, що заняття проводять регулярно, адже це допомагає військовим набратися досвіду та вивчити різні тактичні прийоми. Німеччина вже почала замовляти вакцину на наступний 2022 рік. Міністр охорони здоров'я заявив, що це запас. Якщо для забезпечення колективного імунітету знадобляться додаткові дози. Причиною замовлення заздалегідь стала нещодавня затримка поставок вакцини Pfizer-BioNTech та повідомлення компанії AstraZeneca, що її препарат з'явиться пізніше, ніж планували. Тим часом 2 мільйони 300 тисяч із 83 мільйонів населення Німеччини вже вкололи першу дозу вакцини. Канцлерка країни Ангела Меркель пообіцяла, до кінця вересня щеплення отримують усі громадяни. Ми маємо ясність щодо поставок на кожен квартал року. Це означає, що наразі із упевненістю можна обіцяти. Ми зможемо забезпечити вакцинацію всім громадянам до 21 вересня, тобто до кінця третього кварталу. 12 дітей отруїлися в шкільній їдальні Кропивницького, двох шпиталізували. Діти скаржились на нудоту, біль у животі та температуру понад 38 градусів. Поки точний діагноз інфекційного захворювання не встановили. В їдальні виявили ряд порушень. Зразки продукції нині досліджують у лабораторії. Харчоблок після проведення дезінфекції закрили. Учнів молодших класів школи перевели на дистанційне навчання. В українських Карпатах очікують сходження лавин через сильні снігопади. Про небезпеку попередили рятівники ДСНС. Найближчими днями погода в регіоні погіршиться, тож туристам порадили відкласти екскурсії на високогір'я Івано-Франківської області. Сходження лавин можливе і на Закарпатті. Ну і сьогодні день бабака. Свято проходить і походить з Німеччини та вкрай популярний у Сполучених Штатах, де мають свого метеоролога Філа у Пенсильванії. Вважають, за поведінкою тваринки можна зрозуміти, яка погода буде навесні. Якщо бабак не побачить тіні і не залізе в нору, весна буде ранньою. Якщо ж тваринка повернеться спати, попереду кілька тижнів морозів. В Україні ж маємо двох таких синоптиків – Тимка на Харківщині та Мишка на Галичині. Науковці такі підходи серйозними не вважають. Тож це, скоріш, неофіційне свято, аби якнайшвидше закликати тепло.